друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Сенгелівській ГЕС втретє за 3 місяці пролунав вибух. З ладу вийшли турбіни, станції, як передає телеграм-канал Топор Помсти, та версію влаштували працівники станції «Українці», які були приголомшені подіями на півдні, їх уже шукають. Резюмує телеграм-канал «Опора». Вся країна може опинитися без світла через розрив кільцевого елемента. Путіну доповіли істерика. Що ж? Кількість ударів по військових об'єктах у Москві та інших містах Росії зростатиме. Постраждають від війни і прикордонні області РФ. Про це заявив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. На його думку, головна помилка президента РФ полягає в тому, що Путін вважав, війна Росії не торкнеться. Це класична помилка будь-якого агресора, наївно розраховувати у війну той, хто прийшов з мечем, той від меча і загине. Ще древні говорили про це, розраховувати на те, що не торкнеться, дуже-дуже наївно. У Росії будуть наростати проблеми, удари теж будуть наростати. Проблеми наростатимуть не тільки через удари, а й через психологічний вплив і на народ, і на еліти, які розуміють, що вони не можуть себе почувати в безпеці навіть у Москві. Здавалося б, не кажучи там про прикордонні області, вони тому мають розуміти, що далі буде гірше, і далі вони можуть позбутися і поступово позбуватимуться своїх стратегічних підприємств, і відповідно це теж впливатиме на перебіг бойових дій, і я думаю, що усвідомлення прийде досить скоро, що ось неможливо, почавши війну на чужій території, не очікувати її продовження на своїй, сказав Чернєв. Він зазначив, що безпілотники стають значним інструментом у веденні війни і зараз переглядають свої доктрини. Багато держав, особливо морські доктрини, які базувалися на великих флотах за величезні гроші. Корабель не будується за місяць, два або навіть рік, а зараз маленькі дрони за пару сотень тисяч доларів можуть знищити корабель, який коштує кілька сотень мільйонів доларів, тому, звісно, змінюється характер бойових дій. Розвиток технологій дозволяє діставати нам цілі, які знаходяться далеко від нашого кордону, сказав Чернєв. Він наголосив, що дії українських військових змусили Росію загнати весь Чорноморський флот у бухти, які добре охороняються, тоді як кораблі будували для того, щоб вони виконували завдання саме в морі. Крім того, за словами Чернєва, після попередження Міністерства оборони України, що будь-які судна будуть розглядатися як такі, що потенційно перевозять військові вантажі, знизилося бажання страховиків страхувати і цивільний флот, яким росіяни збиралися перевозити крадене українське зерно. Тому так не працює, на жаль, зараз зернова угода, але й Російській Федерації доведеться не солодко у цьому питанні у будь-якому транспортуванні Чорним морем, сказав народний депутат. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!